Ледь завершився шостий сезон «Спартакіади. Здоровий киянин», як розпочалася активна підготовка до сезону сьомого. Своєрідною розминкою до нього стали спортивні ігри тім-лідерів. Представники 15 столичних підприємств і організацій змагалися у парному, настільному тенісі, футзалі та естафетному плаванні. Жеребкуванням у кожному виді спорту їх розподіляли на команди. Таким чином, вони щоразу змагалися пліч-опліч з різними партнерами, знайомлячись з майбутніми суперниками і залежно від результату набирали очки. Другий рік поспіль перемогу здобув Дмитро Кротенко і традиційно кинув виклик на перший старт «Здорового киянина» 2018, чемпіонат Києва з футзалу «Меморіал» Володимира Баженкова, який відбулися вже у січні. Меня зовут Дмитрий Кротенко, я представитель телеканала ЗИК. Хочу бросить вызов Национальной академии наук и профсоюзу работников науки Святошинского района. Я считаю, что это показательная модель для любой организации в дефицит и финансов, и времени сделать какой-то спортивный корпоратив, который в дальнейшем и определит какие-то приоритеты спортивные, и таким образом приятно проведут время люди.